Привіт, друзі! Ви на каналі Монетоманія. Я розказую. Рассказываю... Як зробити на монетах України. І в сьогоднішньому випуску розкажу вам покажу сайт Національного банку України, магазин, інтернет-магазин, що ми бачимо, що тут вже з'явились деякі позиції, монетки, і, в принципі, додають золоті монети, кількість їх на складі доволі велика. Більше тисячі деяких позицій, і взагалі монетки маленькі, і зазор на заробітку на них не такий великий, як на інших монетах, наприклад. Пам'ятних монетах. Але, друзі, по-перше, це золото. І по-друге, тут є декілька позицій, про яку я, наприклад, хочу вам розказати. Ось, наприклад, монетка А, Вона зараз у нас ще є по ціні Національного банку. Ми бачимо 3996 гривень і 20 штук. 6 штук залишилось. І ви можете купити їх дві штучки. Одну я вже собі купив. Дивіться. Що цікаво, по-перше, що це ціна Національного банку. По-друге, що зараз я перейшов на Віоліті. Саме тут ви можете купувати монетки собі або продавати виставляти їх. І ми бачимо, що є виставлені монетки «Лев». Але ціна на них вже вища, по-перше, ніж на сайті Національного банку. Тобто, коли вони тут закінчаться і людям захочеться купити цю монету, вони підуть на Violet, а тут вже пропозиція трошки дорожча. Ну, ми бачимо 4300 – це мінімальний формат ціни, яку зараз можна купити. І, і, і також тут людям вже 300 гривень додала на цій монеті. Тобто, ми там, за 4 тисячі вона виставлена, але... Дивіться, такі монети відразу не продаються, коли ви хочете їх, от, наприклад, купили тут, перевиставили і заробили. Ні. Тут треба проміжок часу, коли вони закінчаться на сайті Національного банку, і потім потрохи вони будуть набирати оберти, і люди шукають собі колекцію, доповнюють знаків саме от, от конкретний варіант. Тому я раджу вам. Її купити, якщо у вас є вільні гроші, якщо вам гроші потрібні зараз, але через тиждень чи через місяць, тоді не варто заморожувати. Але якщо є така сума, чому б не купити цю монетку і через рік її виставити? Бо, ну, думаю, по-перше, це все ж таки золото, по-друге, це тираж, і по-третє, це восьмий рік і лев. Так що така порада від каналу Монетаманія сильно багато на. Цій монеті не вдасться заробити, але як е, збереження ваших грошей, при тому, що інфляція постійна, ми не знаємо, що як воно буде, який курс буде далі, яке буде золото. Е, такий варіант можливий. Дякую, що подивились. Підпишіться, будь ласка, на канал Монетаманія. Напишіть якийсь коментар, чи купуєте ви монети на сайті, на інтернет-магазині, які монети купуєте, можливо, Нільзібер, Нізельбер, можливо, щось інше. Дуже цікаво. Що саме, за доставку придеться заплатити. Я думаю, зараз вона до мене приїде на основному каналі, я покажу на каналі фартовий колекціонер. Зробимо розпаковку, розкажу скільки коштує доставка. ну, я думаю, до 100 гривень новою поштою вона буде. Якщо Укрпоштою, то там, думаю, дешевше. Все, друзі, до зустрічі, бувайте!